Сьомий день. Убогість Марії. Так і кожний з вас, хто не зречеться всього, що має, не може бути моїм учнем. Діва Марія відмовилася від того, від чого нам, людям, найважче відмовитися – від самої себе. Вона цілковито підкорила свою волю Божій, тобто жила Божою волею як власною. Для неї, смиренної слугині своєї, Господь здійснив великі справи, тому що вона нічого не тримала для себе. У цьому полягає велич її убогості, яка так до вподоби небесам. Дорогі діти, материнським серцем, наповненим любов'ю до вас, своїх дітей, я хочу навчити вас повному упованню на Бога Отця. Хочу, щоб ви навчилися внутрішнім спогляданням та внутрішнім слуханням слідувати Божій волі. Хочу, щоб ви навчилися безмежно довіряти Його милості і Його любові так, як я завжди довіряла. Тому, діти мої, очистіть свої серця. Звільніться від усього, що вас прив'язує лише до земного, і дозвольте Божественному, вашою молитвою і жертвою, формувати ваше життя. Щоб у ваших серцях було Боже Царство, щоб почали жити, ісходячи від Бога Отця, щоб завжди старалися йти з моїм Сином. Але для того всього, діти мої, маєте бути в Богі духом і наповнені любов'ю та милосердям. Маєте мати чисті і прості серця і завжди бути готовим на служіння. Діти мої, послухайте мене, говорю ради вашого спасіння. Дякую вам. Маріє, роздумуючи про твою вбогість, ми бачимо, що твій скарб на небесах, тому що твоє серце завжди було з Богом. Ти роздаєш усе, що маєш, знаючи, що все належить Отцю. Ми хочемо бути схожими на тебе. Навчай нас не збирати скарбів на землі, не мати нічого, і при цьому знати, що нам належить усе. Випроси для нас благодаті довіритися, знаючи, що наш люблячий Отець про все потурбується. Учи нас жити заповіддю блаженства про убогість духом. Без твоєї допомоги ми не зможемо цього. Ти кажеш, я з вами і молюся, щоб вам це вдалося. Діти мої, маєте багато молитися, щоб ви мали ще більше любові і терпеливості, щоб уміли принести жертву і щоб ви були вбогі духом. Допоможи нам побачити і очистити наші серця від того, що зв'язує нас зі світським, аби відкритися для народження Ісуса. Разом із тобою ми просимо Господа, щоб здійснилися твої наміри і плани миру. Амінь. Під твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдиночиста і благословенна. Владичице наша, захиснице наша, заступнице наша, утішителько наша, і сином твоїм примири нас, синові твоєму доручи нас, синові твоєму віддай усіх нас. Амінь. Царице миру, молися нас. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить Всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.